Тарасові Дейнеку 16. Хлопець прийшов вакцинуватися до 3-ї поліклініки у Чернігові. Сказали, що можна з 12 років вакцинуватися. Ну, я теж вирішив, що треба вакцинуватися. Тому що дуже багато людей хворіє на ковід, і, ну, щоб убезпечитися себе і інших. Тарас має довідку від педіатра про відсутність алергії, супутніх захворювань та протипоказань до щеплень. Аби надати згоду на вакцинацію, з хлопцем прийшла мати. Це його рішення, він прийняв його сам, і тільки допомагаємо зареєструватися, записатися в чергу. Я не проти, я сама вакцинована. Я вважаю, що це правильне рішення. Це єдиний спосіб захистити себе, близьких, оточуючих від пандемії. Після очікування у черзі і заповнення форм Тарас у кабінеті лікаря. Дітям до 18 років дозволено робити щеплення лише вакциною Pfizer. То шукають, що якась вакцина хуже, якась хуже. Мені здається, всі вони однакові. Pfizer скалунок, Pfizer, Pfizer. Згідно з даними порталу СОТА апарату РНБО України, станом на 2 листопада у Чернігівській області першою дозою вакцинувалися 284 752 людини, у тому числі 286 дітей. Серед них два щеплення отримали 111 неповнолітніх. Зараз в обласній дитячій лікарні із підтвердженим коронавірусом перебуває 29 дітей, повідомив завідувач інфекційного відділення медзакладу Андрій Морозов. Він розповів, що для цього віку характерні ускладнення, які починають розвиватися після перенесеної інфекції. Уразлива група населення – це від 0 до 21 року. Може виникати на протязі місяця після перенесеної коронавірусної інфекції або бувши в контакті з хворим на коронавірусну інфекцію, так званий мультисистемний запальний синдром, асоційований з ковід-інфекцією. Може відмічатись проявом як склероз, кон'юнктивіт, збільшення лімфоузлів, може відмічатись ураження декількох систем та органів організму, наприклад, серцево-легеневої системи, бронхо-легеневої системи, ураження печінки або шлунково-кишкового тракту у вигляді діареї або блювоти. Також нирок, токсичний нефрит може розвиватись. Відмічається загальними симптомами інтоксикації, підвищення температури тіла більше 38,5 до 39 на протязі 72 годин, яка погано купується. Вакцинація у віці від 12 років допомагає уникнути таких ускладнень і зменшує ризик госпіталізації при коронавірусі, каже лікар. Про правила щеплень дітей розповідає сімейна лікарка Леся Коваль. На її чергуваннях, каже, неповнолітніх ще не щепили. Тарас прийшов першим. Діти можуть бути вакциновані з 12 до 18 років, навіть якщо вони не мають супутньої патології і не входять до групи ризику. Але при цьому діти мають мати всі щеплення згідно календаря обов'язкових щеплень. Якщо ми бачимо, що вакцинація не пройдена вся, то дитина має спочатку зробити обов'язкові щеплення, а потім звернутися за щепленням від ковід. Після того, як усі планові дитячі щеплення у Тараса перевірили, його допускають до вакцинації. Було не боляче, все добре. Юлія Кулик, Костянтин Селіченко. Новини на Суспільному.